Експериментуючи, наша знімальна група вирішила поїхати на виклик із бригадою швидкої допомоги номер 13. Терміновий виклик на вулицю Текстильну 1, чоловіку погано. Зі станції швидкої допомоги виїжджаємо о 13:10. Швидкість машини невелика через затори, не допомагають навіть мигалки. Не доїхавши до місця виклику, на вулиці Текстильній швидка буксує. Виїхавши з замету, до місця виклику добрались за 25 хвилин. Це кращий випадок за день, бо дорогу до заводу, куди їхала швидка, прогорнув грейдер, який належить цьому ж заводу. В попередніх викликах було ще набагато гірше. На першому виклику ми їздили на Чалдаєва 1, взагалі не могли туди заїхати. Бригада пішла пішки на виклик, і пацієнт змушений був діставатися сам до машини швидкої. Медики швидкої допомоги звертаються до тернополян не викликати швидку через дрібниці. Через негоду, слизьку дорогу та затори машини не встигають вчасно доїжджати до місця виклику. Практично всюди дуже тяжка дорога, мало розчищена, в двори взагалі практично неможливо заїхати. А якщо заїжджаємо, просто без допомоги людей неможливо вибратися потім з того двору. У ці дні чимало тернополян викликають швидку не до квартир будинків, а власне на вулицю. Кількість вуличних травм збільшилась вдвічі. Вуличний травматизм дійсно вже є тенденція до збільшення. Отже, виклики переважно поступають на вулицю до травмованих людей. На слизьких дорогах травми, кінцівок. Відповідно, їх госпіталізовується в медичні установи.